Черкаси Теплокомуненерго наразі здійснює безперебійне постачання тепла та гарячої води в оселі містян. Про це розповів директор підприємства Павло Карась. За його слів, більшість процесів переведено в автоматичний режим, аби працівники могли у випадку повітряної тривоги пройти в укриття. Ми перевели роботу підприємства в новий режим роботи. Ми завжди працювали цілодобово, але зараз працюємо в умовах повітряних тривог. Тому ми доукомплектували наше обладнання таким чином, що більшість котелень працює практично в автоматизованому режимі. Це дає можливість оператору піти в сховище, коли є тривога. Ми не припиняємо подачу ні гарячої води, ні тепла. Крім того, ми приймаємо участь в заходах оборони. Ми будуємо оборонні споруди навколо нашого міста. Павло Карась каже, підприємство було готове до війни, тому зараз у змозі сплачувати всі рахунки. Проте вкотре закликав містян за можливості платити за комунальні послуги. І пояснив, чому. Справа в тому, що іншого джерела доходів у підприємства, крім сплати за тепло, немає. Держава відмінила штрафи, пені за несплату комунальних послуг, але обов'язок сплати комунальних послуг він лишається. Ми повинні виплачувати заробітну плату, ми повинні купувати матеріали, ми повинні робити якісь виробничі запаси, на випадок війни купляти паливно-мастильні матеріали, розраховуватися перед нашими поставщиками. На це все потрібні кошти, тому велике прохання здійснювати оплати за комунальні послуги. Оплата компослуг зменшилась більш ніж на 40%, зазначає Павло Миколаєвич. Для тих, хто не оплатив вчасно послуги підприємства, пеня не нараховуватиметься. Проте це не звільняє споживачів від неоплати. Хто поїхали за межі України, вивезли свої сім'ї і в кого не буде змоги оплатити, ми підемо на зустріч, ми реструктуризуємо цю заборгованість і люди зможуть з часом погасити.